кіберфахівці Служби безпеки України викрили і припинили роботу ботоферми, що діяла в Чернігові під дистанційним керівництвом організаторів з Російської Федерації. Так, за інформацією спецслужби, через майже 2,5 тисячі бот, тобто фальшивих акаунтів, зловмисники поширювали неправдиві відомості для створення панічних настроїв серед населення. Зокрема, вони розміщували повідомлення для дискредитації української влади і закликали до повалення конституційного ладу. Також боти публікували неправдиву інформацію про мінування об'єктів, у тому числі критичної інфраструктури. Співробітники СБУ встановили, що для масового поширення фейків виконавці використовували спеціалізований апаратно-програмний комплекс, через який здійснювали транзакції в електронних платіжних системах. Під час обшуку за місцем проживання організатора, де знаходилась ботоферма, правоохоронці вилучили 7 16-канальних GSM-шлюзів, 2 SIM-банки на 128 карток кожен, 377 карток російського мобільного оператора, 3 ноутбуки, через які здійснювалось керування телеком-обладнанням ботоферми. Заходи із викриття протиправної діяльності проводили фахівці відділу інформаційної безпеки Чернігівського управління СБ у взаємодії зі слідчими Нацполіції під процесуальним керівництвом Чернігівської окружної прокуратури. Нині триває досудове розслідування.